Вітаю! Мене звати Катерина Сафроненко. Я заступниця директорки в підрозділі «Форензік». В серії відео пропоную поговорити про основоположний елемент системи комплаєнс – корпоративну культуру та поведінку. Зокрема, в першому відео я розповім, що таке корпоративна культура, що таке цінності та які ще компоненти створюють корпоративну культуру, що свідчить про те, що компанії вдалося створити здорову корпоративну культуру. Але давайте по черзі. В різних посібниках, рекомендаціях та бізнес-літературі корпоративну культуру визначають по-різному. Важливо відзначити, що тип корпоративної культури залежить від сфери діяльності, типу компанії та стратегії, яку для себе обирає керівництво. Тобто, якщо компанія відноситься до технологічного сектору, то культурі мають бути притаманні відповідальність і прозорість. Якщо йдеться про компанію з індустрії моди, то в культурі вітається дизайн, відчуття смаку і креативність. По суті, корпоративна культура – це про те, як прийнято вести справи та поводити себе в компанії. Це набір цінностей та соціальних традицій, яких компанія дотримується і транслює своїм працівникам, клієнтам, партнерам, підрядникам. Через культуру компанія доносить певне розуміння того, що вона хоче досягнути та яким чином вона це робить. Саме цінності компанії формують її корпоративну культуру. Дуже часто виникає питання, що ж все-таки першочергове – корпоративна культура чи управління компанією? Я вважаю, що компанія повинна мати в першу чергу здорову та сильну культуру, яка формує відповідні принципи та стиль управління. Кожна компанія розробляє та впроваджує цінності, які зазвичай фіксує у внутрішньому кодексі поведінки. В той же час базовими цінностями, які компанія може доповнювати та змінювати з огляду на цілі та стратегію, є нульова толерантність до корупції, створення атмосфери взаємоповаги, дотримання високих етичних та професійних стандартів поведінки, чесна конкуренція як внутрішня, так і зовнішня, а також чесність та прозорість і об'єктивність у прийнятті рішень. Ну, на кінець, дотримання найкращих практик корпоративного управління. Тож, по яким ознакам можливо визначити, що компанії вдалося створити здорову корпоративну культуру? По-перше, в компанії діють принципи доброчесності, прозорості та підзвітності. Лідери підтримують та на своєму прикладі демонструють дотримання цінностей та етичних стандартів, які для себе обрала та зафіксувала у внутрішньому кодексі поведінки. В компанії існує чітка та прозора стратегія комунікації, в рамках якої постійно обговорюються питання комплаєнсу та етики. Компанія гарантує, що працівнику, який викрив неетичну поведінку колеги або порушення, не загрожує переслідування. Лідери компанії відповідально ставляться до прийняття рішень та відповідають за свої вчинки. А в компанії існують прозорі процедури, практики з розслідування та притягнення до відповідальності за несанкціоновані або шахрайські дії. Команда експертів KPMG в Україні групи «Форензік» має відповідну експертизу із побудови або трансформації корпоративної культури та готова стати вашим надійним партнером на шляху до необхідних змін. Ми допоможемо вашій компанії побудувати етичний бізнес та бути на кілька кроків попереду конкурентів і впевнено рухатися до виняткових результатів.